Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 512-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Уночі 20 липня окупанти знову атакували південні регіони України. І цього разу під ударом російських ракет опинилася Одеса та Миколаїв. Загалом противник випустив 19 крилатих ракет та 19 дронів камікадзе. Сили ППО знищили 18 повітряних цілей. Пошкоджені та зруйновані житлові будинки. Є загиблі та поранені. Водночас Збройні сили України надають гідну відсіч окупантам. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу. Також нашими захисниками було знищено 2 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Склад боєприпасів, 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 засоби протиповітряної оборони та станцію РЕБ ворога. Загалом наші воїни ліквідували 530 російських окупантів, ворог втратив 6 танків, 6 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 3 засоби ППО, 33 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 крилатих ракет, 29 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.